Вам подарували або віддали мотки пряжі без етикетки, або етикетка у вас випадково кудись поділась або загубилась, і ви не знаєте, який розмір гачка підійде для в'язання, щоб виріб був нещільним або не надто пухким. Адже готовий результат залежить від правильно підібраного інструменту. Як бути? В цьому відео ми поговоримо про цю проблему. Подивимось на будову гачка. У нього є голівка, на якій розташовані бородка і заглиблення. Визначити розмір гачка можна двома способами. Перший спосіб – визначення розміру гачка по довжині нитки на 100 грам. Подивитися в таблиці це можна, який номер підійде до пряжі. Але для цього потрібно знати, скільки метрів нитки на 100 грам. До речі, таблицю можна буде скачати в описі під відео. Другий спосіб – ручний. Він підійде, якщо моток без етикетки та відсутня будь-яка інформація про пряжу. Для цього кладемо нитку у виїмку. Якщо це вовна або напіввовна, вона еластична, можна трішечки підтягнути її. І ми бачимо, що у нас є вільне місце між бородкою і ниткою, тобто поверхня нитки нижче борідки. Це неправильний розмір гачка, і тому виріб у вас буде дуже пухким. Беремо інший розмір, кладемо ниточку в борідку, і ми бачимо, що поверхня нитки вища за борідку. Тобто цей гачок не підходить, і виріб у вас буде дуже щільний. Беремо третій варіант номеру гачка, кладемо у виїмку ниточку, і тут ми бачимо, що поверхня нитки знаходиться на одному рівні з борідкою. Тобто це правильний варіант гачка, і виріб у вас буде нормальної щільності. Якщо нитка не пружна, наприклад, бавовна, ми просто кладемо її в гачок і дивимось, чи правильно підібран гачок. Якщо моя інформація була корисна та цікава, поставте лайк цьому відео, а також напишіть в коментарях, чи хотіли б ви таке відео про спиці? На цьому у мене все. Всім па-па та солодких вам петельок!